Зухвалий злочин. Поліцейські Закарпаття викрили мукачівця, який обікрав пункт обміну валют на понад мільйон гривень. Сталося це у Берегові. Наразі відомо, що фігурант ретельно готувався до крадіжки. Протягом тривалого часу стежив за графіком роботи та маршрутом руху касира обмінного пункту. Вибрав зручний час, коли працівник покинув обмінник і за лічні хвилини проник всередину. Також вже відомо, що місце злочину з викраденою готівкою фігурант покинув на автомобілі. Закарпатські поліцейські за силової підтримки бійців КОРДу провели санкціонований судом обшук в помешканні 27-річного мукачівця, причетного до крадіжки понад півмільйона гривень з пункту обміну валют в Берегові. Під час обшуків в одній з кімнат під ліжком поліцейські виявили 5600 доларів. В одній з кімнат правоохоронці виявили сховані під ліжком грошові кошти, відмички для замків та одяг, в якому зловмисник, ймовірно, вчинив злочин. Зібравши достатньо доказів, слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка, вчинена у великих розмірах. За скоєне підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі триває слідство.